до 10 на календарі четвер, 22 жовтня, на Апостроф ТВ новини. І їх вам розповім я, Леся Вакулюк. Доброго ранку. Але спершу про все стисну. Новий антирекорд. Хворих на коронавірус уже більше 7 тисяч. Яку сходинку у світі посідає Україна за кількістю інфікованих? Їх нагородили посмертно. Які відзнаки вручили родинам загиблих курсантів і офіцерів в авіатрощі під Чугуєвом? Вулкан безіменний почав вивергатися у Росії. Наскільки він небезпечний? Екіпаж літака Ан-26, який розбився біля Чугуєва, що на Харківщині, нагородили посмертно. Медалі за зразкову службу Україні вручили родинам загиблих, розповіли в Міноборони. Після нагородження пам'ять 26 військовослужбовців шанували хвилиною мовчання. Напередодні сім'ям загиблих виплатили одноразову грошову допомогу. І до новин із передової. Минулої доби зафіксували 5 порушень режиму всеосяжного перемир'я, звітують у штабі операції Об'єднаних сил. Бойовики били зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Крім того, українські армійці знову помітили ворожий безпілотник. Щоправда, цього разу лінію розмежування він не перетинав. Вчора у районі населених пунктів Мар'їнка та Авдіївка задокументовано проліт ворожого БПЛА типу «Орлан-10» без перетину лінії розмежування. Засоби радіоелектронної боротьби Об'єднаних сил подавили безпілотник противника, що унеможливило його подальше використання. Тортури та зґвалтування в Кагарлику. У ДБР заявили, що можуть завершити розслідування вже до кінця жовтня цього року. Про таке в ефірі одного з телеканалів сказав перший заступник директора бюро Олександр Бабіков. За його словами, підозру оголосили 4 правоохоронцям. Крім того, провели всі необхідні експертизи. Бабіков пояснив, у процесі розслідування випливали нові факти та нові докази і додав, у цій справі є й інші потерпілі. Їх, цитую, не один і не два. Скандал навколо катувань та зґвалтування у поліцейському відділку в Кагарлику спалахнув у травні цьогоріч після заяви потерпілої. Після цього штат відділу скоротили, а кількох підозрюваних правоохоронців затримали. У Києві уже вдруге на мирну акцію протесту зібралися інвестори кількох столичних житлових комплексів. Планують знову перекривати центральну вулицю Хрещатик. Чого вимагають, розкаже наша журналістка Ірина Добруцька. Вона з нами на зв'язку. Ірино, я тебе вітаю. Леся, доброго ранку, але, мабуть, цей ранок не настільки добрий для цих людей, які зібралися зараз під стінами офісу президента. Тому що вони вимагають, це ошукані вкладники банку «Аркада», вони інвестували свої гроші у власні помешкання, але тут спрацювала вже знайома багатьом схема, банк збанкрутував, будівництво заморозили, і от люди залишилися без грошей, без квартир. І що найгірше у цій всій ситуації, що годі шукати винних. Тож вони ще з літа минулого року майже щодня виходять під Офіс президента, під КМДА, аби налагодити діалог з владою, аби просто пояснити їм ситуацію і знайти винних. Ось, власне, так, якщо ви чуєте, вони викликають, аби хтось з Офісу президента вийшов на діалог, але поки можна сказати, що це гра в одні ворота, тому що за весь цей час жоден з можновладців на діалог до мітингувальників не вийшов. Загалом мова йде про 13 тисяч квартир та понад 40 тисяч сімей, зокрема, з дітьми. Також хочу сказати, що сьогодні акція триватиме до 8 вечора. Стартова точка – це Офіс президента. Звідси натовп мітингувальників планує рухатися через центр, спуститися до КМДА. Там так само викликати на розмову Віталія Кличка і планують перекрити Хрещатик. Зараз можна сказати, що тут зібралися близько 200 людей, але з часом їх стає все більше і більше, люди підходять. Також по периметру працюють правоохоронці, вони чергують на кожному вході, виході на вулицю Інститутську, а також на вході в приміщення Офісу президента. Ми залишаємося тут, аби пройти весь цей маршрут від Офісу президента до Хрещатика і будемо розповідати про найсвіжіші новини. Лесю, тобі слово. Дякую тобі, Ірина. Наша Ірина Добруцька зараз біля Офісу президента, де на акцію протесту зібралися вкладники банку «Аркада». Більше 4 десятків людей, яких напередодні захопили в заручники в одному з банків грузинського міста Зугдіді, звільнили. Про таке розповіли представники МВС країни. Але нападникові вдалося втекти. Зараз його шукають, за інформацією грузинських ЗМІ. Зловмисник отримав від правоохоронних органів певну суму грошей, після чого і звільнив усіх заручників. Також пишуть, що злочинець був одягнений у військову форму і озброєний автоматом та гранатою. Нападник, нагадаю, вимагав 500 тисяч доларів готівкою, а також, що правоохоронці покинули центр міста і дали йому можливість безперешкодно піти.
Черговий рекорд хворих на коронавірус в Україні. Нових випадків зараження за добу вже 7053. Фіксують багато недужих і в Європі. Там знову впроваджують жорсткі обмеження. Що ж планує робити влада у світі, аби зменшити кількість заражень? Та де і чому чоловік помер після вакцинації? Дивіться у нашому дайджесті. Україна продовжує бити коронавірусні рекорди. За минулу добу кількість хворих вже перетнула позначку в 7 тисяч. Це вперше за часи пандемії. Найбільше інфікувань виявили у Києві – 631 випадок. Велику кількість хворих також зафіксували у Харківській та Одеській областях. За добу від ускладнень померли 116 людей. А загалом від початку пандемії кількість летальних випадків перевищила вже 6 тисяч. Україна на 11-му місці в антирейтингу європейських країн щодо коронавірусу. У світі ж за кількістю хворих вона займає 16-ту сходинку. Через погіршення ситуації з коронавірусом українські урядовці переходять на дистанційну роботу. З понеділка усі засідання Кабміну і наради відбуватимуться тільки в онлайн-режимі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, це вимога часу. Мовляв, уряд має бути прикладом для українців і показувати, як можна захищати своє здоров'я. Зачинені крамниці, кафе і ресторани. У Чехії від сьогодні знову жорсткий карантин. Працюватимуть тільки продуктові магазини та аптеки. А от урядовці ходитимуть на роботу лише 2 дні на тиждень. Окрім того, маски треба носити не тільки у приміщеннях, але й на вулиці. Жорсткі обмеження діятимуть до 3 листопада. Влада каже, пішли на карантин, бо невдовзі міг настати колапс системи охорони здоров'я. Екстрений саміт через ситуацію з поширенням коронавірусу скликає президент Європейської ради Шарль Мішель. Глави держав і урядів Євросоюзу зустрінуться на неофіційній відеоконференції наступного четверга. Вирішуватимуть, як боротися з коронавірусом. Вакцинувався від ковіду і помер. 28-річний бразилець добровільно брав участь у клінічних тестуваннях вакцини проти коронавірусу. Її розробила британська компанія разом із Оксфордським університетом. Чоловік отримав дозу препарату ще наприкінці липня, а у вересні він захворів на COVID-19 і його стан різко погіршився. А вже через місяць бразилець помер. Розробники кажуть, що це з безпечністю вакцини не пов'язано, тому її випробування триватимуть. А від чого ж насправді помер чоловік, поки не розсекречують. Анастасія Норіцина для Апостроф ТВ. Чи витримає українська економіка ще один жорсткий карантин? Чим ризикує малий і середній бізнес? Як не втратити роботу і не залишитися з порожнім гаманцем? Наш Олег Булах розбирався в подробиці у його сюжеті. Ледь не щодня коронавірус б'є нові рекорди захворюваності. Тож у суспільстві побоюються, після місцевих виборів країна знову ризикує повернутися до тривалого локдауну. Та чи можна підготуватися до жорсткого карантину фінансово? І якою валютою краще наповнити власну фінансову подушку? Гривнями чи, може, доларами? Конечно же, лучше держать деньги в банке, только не в трехлитровой, а, конечно же, в банке. Банки и государство компенсируют потерю тех вкладов, которые были в банках, которые ликвидировались. Тут до 200 тысяч гривен идет 100% выплата. В какой валюте? Ну, я думаю, что все-таки в гривне. Експерти кажуть, віддати перевагу краще національній валюті, адже нею розраховуємося частіше, а от до закордонної є запитання. І що стосується долара, євро, ну, вони більше підтверджені таким, так званим, курсовим ризикам. Власникам малого та середнього бізнесу радять оптимізувати витрати та домовлятися з банками, аби полегшили умови кредитування. Банк, мабуть, вряд ли піде на те, щоб на якийсь період там тіло і проценти по кредитам, допустим, заморозити. От, ну, по крайній мірі, договоритися о том, чтобы выплачивать хотя бы проценты по кредиту, а что касается тела кредита, все-таки отложить на какой-то период, я думаю, банк на это согласится. Співвласник столичної кав'ярні Данило до посилення карантину вже готується. Це відкладати екстра гроші, ми їх зберігаємо, я думаю, готівкою, але це не гроші з обігу нашої кав'ярні, це гроші, які ми, власне, відклали спеціально для цього. Через пандемію до його закладу приходить мало відвідувачів. То що витримає кав'ярня нову хвилю коронавірусу, чоловік не впевнений. Слід також розуміти, що якщо ця кав'ярня закриється, ну, на якийсь довготривалий термін, то навіть цих грошей не вистачить, просто щоб зберегти її, просто вона закриється та все. Ми зараз ва-банк йдемо, грубо кажучи.
Громадський транспорт, салони краси, спортивні зали та туристичні агенції до карантину не менш чутливі. Все, що стосується офлайну, на жаль, переходить в мінуса, а іноді в зеро повнісінька. Да? Був продавець-консультант, став онлайн-менеджер з продажів, да? Менеджер з телефонних продажів. Це одна ситуація. Але якщо був перукар, то став безробітний. Та попри це, убезпечити себе можна. І якщо працювати за фахом онлайн не вдається, українцям радять не боятися шукати себе у нових професіях. Є вакансії там, де пропонують роботу навіть новачкам. Це потрібно, щоб людина була сміливість перекваліфікуватися і бажання постійно навчатися, тому що, на жаль, у сталених професій залишилося майже нічого. Експерт каже, в онлайні роботи вистачає, тож знайти собі заняття до душі зможе кожен. А на роботу може перетворитися навіть хобі. Головне – постійно вчитися та не опускати руки. Олег Булах, Сергій Прядка для Апостроф ТВ. Донецький «Шахтар» сенсаційно обіграв «Реал» у Лізі чемпіонів. У Мадриді глядачів чекала справжня феєрія з 5 м'ячів. У першому таймі донеччани громили вершкових з рахунком 0-3. Перший гол на рахунку Тети, якого, до речі, визнали кращим гравцем матчу. За 3 хвилини мадридці забили у власні ворота, а третій м'яч поклав Манор Соломон. Уже по перерві господарям вдалося відквитати 2 м'ячі. Остаточний рахунок 2-3. Наразі донецький «Шахтар» посідає першу сходинку у групі Ліги чемпіонів, оскільки інші суперники гірників зіграли в нічию. Виверження вулкану «Безіменний» почалося на російській Камчатці. Він викинув стовп попелу на висоту близько 10 кілометрів над рівнем моря. Тепер велика сіра хмара з нього рухається на північ від вулкана. Похмура погода не дозволяє сейсмологам оцінити справжній рівень загрози, проте «Безіменному» вже присвоїли найвищий червоний код небезпеки. Це означає заборону польотів авіації над цим місцем. Востаннє цей вулкан вивергався у березні минулоріч. І це всі новини на цю хвилину. Зі свіжою добіркою я повернуся в цю студію уже менше, ніж за годину. А просто зараз у нашому ефірі зустрічайте мого колегу Дениса Похилу. І в нього в гостях буде Ірина Латеш, координатор руху «Чесно». Тому дивіться «Апостроф ТВ», слухайте і будете знати.